окупанти знову б'ють із великого калібру та ціляться по цивільних об'єктах. Останні зведення з фронту. Мадуро йти не збирається, мітингарі не здаються. Радбез ООН скликає екстрене засідання. Стильно й етично у швейцарському Давосі влаштували показ українських вишиванок. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. На сході країни російські найманці знову застосували важке озброєння. З мінометів 120-го калібру били по армійських позиціях поблизу Кримського на Луганщині. Загалом минулої доби зафіксовано 9 ворожих обстрілів. Окупанти вели вогонь із гранатометів та стрілецької зброї. Минулося без втрат. За інформацією розвідки, протягом доби знищено 5 бойовиків. Сьогодні вночі обстрілів не було, повідомили у штабі. Окупанти на Донбасі і далі обстрілюють мирне населення. Зокрема, відкрили вогонь по дитячому садку та житлових будинках у селищі Чемарлик. Як повідомляють представники спостережної місії, пошкоджено будівлю садка «Сонечко». Кулі влучили у віконну раму та внутрішню стіну гральної кімнати. На щастя, дітей у приміщенні не було. Черговий безпілотник на Приазов'ї виявили українські військові. За допомогою засобів радіотехнічної боротьби нашим захисникам вдалося його приземлити. Військові інженери обстежили літальний апарат і з'ясували, що цей пристрій «Гарант-2» виготовлений підприємствами російського військового промислового комплексу. Основне його призначення – розвідка та керування вогню. Такі безпілотники активно постачають незаконним збройним формуванням на Донбасі. Тепер українські експерти вивчать цифрові дані його записів. Співробітники СБУ блокували механізм втручання російських спецслужб у виборчі процеси в Україні через соціальні мережі. Вони викрили жителя Києва, який за підтримки кураторів з Росії адміністрував антиукраїнські інтернет-спільноти і у соцмережах. Метою було маніпулювання виборцями. Чоловік пропонував користувачам соцмереж здавати свої акаунти в оренду, аби їх від їх імені публікувати антиукраїнську інформацію. Несколько місяців назад адміністратори цих груп з Росії мені поручили знаходити в Фейсбуці людей з України, які хочуть продати свої акаунти або временно здати їх в оренду. Як мені стало відомо, їх целью було через ці акаунти запускати політичну рекламу або заказуху. Євросоюз розгляне запровадження нових санкцій проти Росії у лютому. Міністри закордонних справ говорять агресію російських військових у районі Керченської протоки. За інформацією агентства Reuters, до країн-членів ЄС, які давно зайняли рішучу позицію щодо Росії, приєдналися Данія та Словаччина. Крім того, вже наступного тижня євроспільнота підготує офіційну дипломатичну ноту протесту через те, що Росія і далі незаконно утримує 24 українських моряків, закоплених у Керченській протоці торік у листопаді. Посилити військову допомогу Україні та зупинити будівництво газопроводу «Північний потік-2» закликали сенатори президента США Дональда Трампа та ухвалили відповідну резолюцію. У документі пропонують зміцнювати морські можливості України та запобігати російській агресії. Також сенатори закликають НАТО і США посилити військову присутність у Чорному морі. Зокрема, провести спільно із союзниками операцію для забезпечення свободи навігації у Чорноморському та Азовському басейнах. А заодно продемонструвати підтримку міжнародних визнаних кордонів. Сполучені Штати скликають Раду безпеки ООН щодо Венесуели. Про це повідомили у представництві США при організації. Екстрене відкрите засідання відбудеться завтра о 9 ранку за місцевим часом. У ньому може взяти участь держсекретар США Майкл Помпео. Європарламент свою думку стосовно ситуації в Венесуелі висловить наступного тижня. За 3 дні протестів в Україні вже 26 загиблих та сотні заарештованих. Сутички на вулицях не вщухають. Детальніше розкаже Аліса Орлова. Уже 3-й день поспіль на вулицях венесуельських міст неспокійно. Люди зводять барикади, роблять коктейлі Молотова та запалюють домові шашки. Силовики натомість застосовують сльозогінний газ і відловлюють усіх нелояльних до Ніколаса Мадура та його уряду. Утім, мітингарі здаватися не збираються, кажуть, стоятимуть до останнього. Боротьба триватиме довго. Ви бачите, вони нас затримують. Вони можуть заарештувати нас хоч 100 разів. Ми все одно повернемося на вулиці і не підемо звідси, допоки не доб'ємося змін. Я розумію, що уряд зараз вдаватиметься до найбільш відчайдушних методів. Та йому нас не перемогти. За свободу нашої країни ми більше не хочемо Мадуру. Ми вже настраждалися через нього.
Та Ніколас Мадуро міцно тримається за президентське крісло, незважаючи на революційні настрої у суспільстві. Каже, достроково зрікатися влади не збирається за жодних умов, а відповідальність за заколоти покладає на західні країни на чолі зі США. Через це учора розірвав зі Сполученими Штатами дипломатичні відносини, а сьогодні закрив посольство Венесуели у Вашингтоні. Я думаю, ніхто не має сумнівів, що Дональд Трамп хоче здійснити державний переворот у Венесуелі, хоче скоїти злочин проти демократії і народу Венесуели. Дональд Трамп у всьому своєму божевіллі вважає себе світовим поліцейським. Він певен, що є начальником Латинської Америки і усього Карибського басейну. Та попри твердження Мадуро щодо втручання зовні, пригнічені настрої в венесуельському суспільстві панують уже давно. За час його керування з країни виїхало близько 15% населення, а інфляція досягла рекордних 1 300 000%. Глибоку кризу переживають буквально усі галузі економіки. Час для дебатів сплив. Режим колишнього президента Ніколаса Мадуро є нелегітимним. Його режим морально збанкрутував. Він економічно некомпетентний і глибоко корумпований. Я повторюю, режим колишнього президента Ніколаса Мадуро є нелегітимним. Тому ми вважаємо всі його дії незаконними та недійсними. Відновити демократію та реанімувати економіку венесуельцям нині обіцяє Хуан Гуайдо. 35-річний лідер Національної асамблеї. Напередодні він просто неба присягнув на вірність народу та оголосив себе виконувачем обов'язків президента країни. А Ніколасу Мадуро за умови добровільного зречення пообіцяв повну амністію. Гуайдо стрімко заручився підтримкою майже 80% населення Венесуели та світових лідерів, зокрема США, Канади та більшості країн ЄС. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. Дональд Трамп готується запровадити режим надзвичайного стану уздовж південного кордону США. Про це повідомляє телеканал CNN, що отримав у своє розпорядження внутрішні документи з Білого дому. Журналісти зазначають, таким чином президент зможе без рішення Конгресу отримати гроші для будівництва стіни на кордоні з Мексикою. Адже саме фінансування огорожі стало причиною його суперечки з демократами та як наслідок урядового шатдауну, що триває вже понад місяць. Напередодні речниця Білого дому вкотре підтвердила, президент США не схвалюватиме федерального бюджету, якщо він не передбачатиме грошей на будівлю стіни. Вирок Януковичу у майбутньому стане основою процесу проти Російської Федерації на міжнародній арені. Про це заявив прокурор Руслан Кравченко, який представляв сторону обвинувачення у кримінальному провадженні щодо президента-втікача. Напередодні Болонський райсуд Києва визнав Віктора Януковича винним у державній зраді та пособництві агресивній війні проти України з боку Росії. Вирок зачитували близько 8 годин. Екс-президента засудили до 13 років ув'язнення. Його захист заявив, що подаватиме апеляцію. Вступив в змову з представниками влади Російської Федерації, матеріали стосовно яких виділені в окреме провадження, які вирішили використати Януковича як пособника ведення агресивної війни, визначивши йому роль у спільному плані, що полягало у вчиненні ним протиправних дій від свого імені, як начебто легітимного президента України, щодо спроби легітимізації вторгнення підрозділів Збройних сил Російської Федерації на територію півострова Крим та виправдання окупації цієї території України. Суд ухвалив Януковича Віктора Федоровича визнати винуватим у вчиненні злочинів за частиною 1 статті 111 Кримінального кодексу України у виді 13 років позбавлення волі. В Україні можуть офіційно оголосити епідемію кору. У МОЗі планують скликати для цього спеціальну комісію. Від початку року лише на Львівщині захворіли понад 1500 людей. В інших регіонах ситуація не набагато краще. Що можна зробити, з'ясовували мої колеги. В Україні лютує кір. 8,5 тисяч нових хворих та 5 летальних випадків від початку року. Такі останні дані оприлюднили у МОЗ. Найскладніша ситуація у Львівській області. Від початку року на кір там захворіли понад 1500 людей, переважно діти. Одразу 3 немовлят рятують у Львівській дитячій клінічній лікарні. При скеруванні в дітей відмічалася висока гарячка, бо висипає якраз на фоні підйому температури. Вони були в висипному періоді. Відразу вже прослуховувалися крепітуючі хрипи в легенях, які є притаманні, власне, тільки пневмонії.
Як виявилося, п'ятеро малюків захворіли на кір одразу після пологів. На щастя, немовлята вже одужують. Двох навіть виписали з лікарні. Заразилися діти від своїх матерів, а вони, припускають медики, інфікувалися ще до пологів. Кір дуже підступна хвороба, швидко поширюється. Ситуація катастрофічна, вважають лікарі. Если в 2016 году у нас было там до 200 заболевших, в прошлом году около 60 тысяч заболевших. И это официальная статистика. Надо понимать, что официальная статистика – это верхушка айсберга. Мы просто относимся к тем странам, где бушуют такие эпидемии, которых в цивилизованных странах давным-давно уже нет. Тим часом у Міністерстві охорони здоров'я тільки розмірковують, чи оголошувати про епідемію. Міністерство охорони здоров'я не оголосив епідемію кору. Зараз є спалах кору. Ми зараз дивимося, які є показники. Єдине, що ми можемо попередити цю хворобу, є вакцинуватися. В Україні є досить вакцин, вони якісні вакцини, вони є в наявності для дітей. Щоб хвороба відступила, потрібен 4-тижневий карантин в дитячих колективах. І не тільки в дитячих, якщо мова йде про регіон, де вже лютує кір, кажуть лікарі. Натомість МОЗ пропонує провести вакцинацію 29 тисяч дітей у Львівській області вже у лютому. Якщо це відбувається таким хаотичним способом, то можна натрапити на продукти досить сумнівної якості. Це перше. І друге, сам процес, він втрачає свою плановість і прогнозованість. У найближчі дні спеціальна комісія міністерства розгляне питання про оголошення епідемії кору. Даніл Снісар, Наталія Шумакова, Христина Гашенко, Богдан Савруцький, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер. Силовики проти тютюнових контрабандистів. У Рахівському районі Закарпаття триває масштабна спецоперація військової прокуратури та прикордонників. Там задіяно спецтехніку і засоби для примусової зупинки транспорту. Зі зброї перевіряють автівки на трасі Мукачево-Рогатин. У прес-службі Бахустанов наразі не розголошують подробиці операції, однак не заперечують, проводять заходи, спрямовані на боротьбу з тютюновою контрабандою. За словами місцевих жителів, військові прибули на Рахівщину 3 дні тому. Зараз тривають обшуки у щонайменше 10 помешканнях Рахова та села Ділове. Торгівця фальсифікованими препаратами викрили на Хмельниччині. Зловмисника шукали від 10-го року, коли через його саморобні пігулки для схуднення померла 21-річна дівчина у Великій Британії. Засіб вона придбала через інтернет. Підробника знайшли поліцейські. Підпільну лабораторію він облаштував вдома і створив 2 сайти для продажу саморобних препаратів. Під час обшуку у чоловіка знайшли 10 тисяч пігулок стероїдів, 10 кілограмів хімікатів, із яких виробляли ці препарати, та 18 літрів прекурсорів. Також виявили готові наркотики, понад 60 різновидів психотропу ЛСД та 10 пакунків насіння конопель. Відкрито кримінальне провадження. Рештки асфальту та величезні ями. Такий вигляд сьогодні має траса Ворог та Верховина. А їздять нею щодня не тільки місцеві жителі, а й тисячі туристів. Люди вже навіть перекривали дорогу, вимагаючи ремонту. Та поки що все марно. Чому? З'ясовувала Жанна Дучак. Справжнє дорожнє пекло починається від переїзду в центрі курортного селища Ворохта. Водіям доводиться маневрувати на небезпечній ділянці дороги, щоб об'їхати велетенські ями. Далі гірше. Понад 30 кілометрів суцільного бездоріжжя. Машини ламаються просто на ходу. Раз у тиждень їду, то такі кабачі, що невозможно проїхати. Хоч літом, хоч зимою. Рейсори так ловно ламаються. Водії радіють, що цьогоріч зима щедра на опади. Завдяки снігу дорога здається не такою аварійною, тому жахом чекають на весну. Якщо сніг спаде, то там проїхати люди їдуть в об'їзд, аж на Коломию. А скільки великі калабаніці? Вони такі можуть бути великі, що, я не знаю, розмірами, там 50 на 50 такі, але вони он на водну, що проїхати там, в одну попадає, одну обминаєш, а в 10 попадаєш. Краще взагалі об'їхати цю дорогу, каже Василь Словак, через Коломию. Маршрут довший, однак долають його швидше. Але і ті, хто змушений їздити тут по кілька разів на день. Це рейсові та екскурсійні автобуси. По таких дорогах ми звикли. Це зараз ця хороша дорога. Як розмерзнеться у нас
оця дорога, от тоді приїжджайте, побачите, яка вона є настояща. То не описуємо. Ця ділянка траси державного значення на балансі обласної служби автомобільних доріг. Голова Верховинської райради Іван Шкіндюк каже, з вимогою провести капітальний ремонт вони звертаються до дорожників щороку. У 2016-му навіть виділили кошти з держбюджету – 35 мільйонів гривень, але нічого так і не робили. На той час, коли фірма виграла тендер, то були одні ціни, а потім зросло паливо, зросла так само мінімальна заробітна плата, і вже фірмі було невигідно робити кредитні кошти, вони повернулися, і вони не були освоєні. Зараз ми того звертаємося, нам знову обіцяють там 100 мільйонів виділити на цей відрізок дороги. На питання, коли відремонтують дорогу, у службі автодоріг наші знімальні групі не відповіли. Відмовляти в особистих коментарях стали після кількох критичних матеріалів, зокрема останнього, про те, як в грудні асфальт клали просто в сніг. До того ж днями в організації спалахнув скандал. Одному із заступників служби оголосили підозру за фактом розкрадання бюджетних коштів. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. На Київщині діти отруїлися невідомою речовиною під час поїздки шкільним автобусом. Інцидент стався у Баришівському районі. У лікарні зараз 14 учнів, троє з них перебувають у реанімації. Загалом у салоні їхало 16 школярів віком від 10 до 17 років. Правоохоронці забрали автобус на штрафмайданчик для проведення автотехнічної експертизи і почали розслідування. Кримінальне провадження за статтею 287 Кримінального кодексу України – це випуск транспортного засобу в технічно несправному стані. Через деякий час медичні працівники нададуть нам відповідні висновки попередні цих отруєнь, і ми тоді можемо говорити більш детальніше про причини потрапляння дітей до лікарняного закладу. Нашої з вами допомоги потребує 12-річний Денис Терещук. У хлопчика рідкісне захворювання кишечника, необхідна термінова трансплантація тонкої і товстої кишок. Надати донорські органи та зробити операцію погодилася клініка в американському Чикаго, але коштує це майже півмільйона доларів. Такої суми у Денисових батьків немає. До 12 років Денис жив активним життям. Із задоволенням ходив до школи, займався акробатикою, грав у футбол та вчився грати на домрі. У Дениса рідкісний випадок, і взагалі продіагностувати тонкий кишечник дуже важко. До першої операції ніхто не міг поставити правильного діагнозу. Усе змінилося 3 місяці тому. Хлопчик потрапив до черкаської лікарні з перитонітом. Під час першої операції лікарі виявили тромбоз судин черевної порожнини і некроз кишківника. За 2,5 місяці Денис пережив 9 операцій. Лікарям вдалося відновити прохідність, але перетравлювати їжу організм не може. Поживні речовини хлопчик отримує через крапельницю. Видалили весь кишківник, залишилась тільки 12-пала кишка, шлунок, і залишилась так звана несхідна частина товстої кишки, сигмовидної пряма кишка. Ми почали спеціальні давати суміші через рот, маємо досить непоганий позитивний результат. Дитина має покази до трансплантації так званої кишківника. Ми не можемо відлучитись від нашого сина, тому що в нього з живота виділяється деяка кількість рідини. І нам постійно треба біля нього бути, тобто і днем, і ночі. Страшно відлучатись надовго від нього. Тепер Денис майже завжди читає, адже це мало не єдина розвага у лікарняній палаті. Прочитати встиг дуже багато, тому що мені присилають книжки. Я не можу сидіти на одному місці, мені треба робити завжди щось. Хочу чим швидше, щоб зажила рана і мені зробили трансплантацію, я зміг їсти і повернутися додому. Батьки шукали клініку, яка може зробити трансплантацію по всьому світу. Хлопчика погодилася прийняти лікарня у Чикаго. Йому можуть надати донорський орган, та коштує це майже півмільйона доларів. Але родина не втрачає надії. Завжди віримо в успіх. Деніс з першої операції сказав, що я буду жити, все буде добре. Їхати до Америки треба якнайшвидше. Чи донорського органу ще треба дочекатися на їжі з крапельниці. Катерина Сривкова, Сергій Єрьомінко. Новини телеканал Інтер. Допомогти Денисові може кожен із нас. Необхідні реквізити зараз ви можете побачити на екрані. Також можете знайти їх на сайті подробності UA у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими.
Вони не бачать, але добре співають та декламують вірші. Незрячі юні актори з різних куточків України зібрались у Львові. Діти виступили у різдвяній виставі-мюзиклі «Казка на білих лапах». На прем'єрі побували наші журналісти. До прем'єри лічені хвилини. Юні актори за кулісами чекають на початок. Хвилювань не показують, забобони теж не вірять, тож з гарним настроєм перед своїм виступом дають інтерв'ю. До камери Івана підводять за руку. На сцені я буду грати роль. Я не насправді твоя мама. Ага, знаю. Я знаю і голос своєї мами, і голос. Ну. Гарно, я тобі бажаю успіху зараз. Іван Одойчук приїхав із Рівненської області. Хлопчик у виставі розповідатиме вірші. На львівській сцені палацу Гната Хуткевича вперше, зізнається, досвід є, тож виступати не боїться. Залюбки розповідає про найцікавіше у виставі. Зараз згадаю. Найцікавіше – це розказувати з Марічкою вірш. Бо Марічка – моя найкраща подруга. Разом із Іваном у виставі мюзиклі свою роль виконає 10-річна Ліза. Аби вивчити пісню, Лізі знадобилося всього 2 дні. Мені подобається ця пісня, бо вона про Ісуса Христа, як там йшло троє царів, і вони знайшли стайню, і там лежав Ісус у яслах. Я відчуваю таке приємне хвилювання, таке натхнення. Майже 2 години незрячі діти розповідали вірші та співали пісень. За лаштунків їм допомагали виходити актори-ангели. І хоча діти не бачили глядачів, оплески чули гучні. Ця казка на білих лапах, іде вночі по дорозі, і місяць тече по хатах, і в казки на вірях сльози. У мюзиклі виступили 15 незрячих дітей. Більшість із них на цій сцені вперше. Репетирувати до Львова приїжджали діти із сусідніх областей – з Дніпра, Миколаєва, Хмельницького та Рівного. Юні актори читали сценарій та вчили твори самі дома. Організатори-співаки вірно наспівували пісні та інтернетом надсилали дітям. Я час від часу приходжу до ресурсного центру начитувати аудіокнижки. От. І так, для незрячих дітей. І коли Оксана сказала, що є співочі діти, ну, мене оце як блискавкою вдарило. Я собі подумав, що чому би і ні. От, щоб якось залучити їх до якогось, знаєте, як молоді кажуть, до якогось двіжу. Після Львова виставу організатори планують провести в інших містах України. Магда Краєвяз, Христина Гашенко, Юрій Колобінко. Новини, телеканал Інтер Львів. У Давосі влаштували показ українських вишиванок. Стилізовані сорочки та сукні з етичними орнаментами від дизайнерки Юлії Магдич продемонстрували в українському домі на полях Світового економічного форуму. Вишиване вбрання від Магдич продають у 30 країнах світу, серед них США, Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія. І вони неабияк популярні серед зірок. Це перший показ в Давосі взагалі. Раніше ніхто такого ще не придумував. І це дуже символічно, що це, власне, показ вишиванок. І Україна зараз знаходиться у стадії переродження. І в таких періодах завжди нація стає найкреативнішою. Ми фокусувалися на рекламі інвестиційних можливостей в Україні, українських місків, рук та хлібів, як люблять говорити інвестори. Але ми б не допрацювали, якби не включили красу в порядок денний українського будинку в Давосі. Бо краса – це місток до української культури, традицій та душі. В Австралії аномальна спека. Температура у Південних Штатах сягає 48 градусів. До такої позначки стовпчик термометра не піднімався вже 80 років. За останню добу до медиків звернулося 44 людини. Австралійці так активно використовують кондиціонери, що влада попереджає про можливі перебої з електропостачанням. Упоратися з спекою допомагає місцевий бізнес. Наприклад, бар в Аделаїді, столиці Південної Австралії, пропонує клієнтам безкоштовне пиво. Я так пітнію, що, здається, мій організм втрачає всю воду. Постійно відчуваю спрагу, щойно випив 6 охолоджуючих напоїв. І працювати зараз просто неможливо. Почуваюся надто повільним. Через цю спеку я набагато швидше втрачаю сили. Космічне агентство НАСА визнало, досі не може відновити зв'язок із марсоходом «Opportunity». Його місії сьогодні виповнюється 15 років.
Останній сеанс зв'язку з апаратом відбувся торік, у червні. На червоній планеті саме зароджувалася потужна пилова буря. Відтак марсохід мав перейти у сплячий режим, оскільки через пил в атмосфері не могли заряджатися два його літієвих акумулятори. Вивести його з такого режиму поки що не вдається. Такі новини на цю годину. Перші підсумки дня о 17:40 підіб'є Олексій Фадєєв. Гарного вам настрою і приємних вихідних. До зустрічі на Інтері.